Здравствуйте, дорогие зрители! Зараз я вам розкажу всю правду про життя учасників проєкту «Наречена для тата після проекту. Напишіть, будь ласка, яка пара вам подобається найбільше. Скажу за Стаса і Олену, чи разом вони чи ні, тому що там дійсно цікаво. А ви мені напишіть у коментарях, чи вони вам подобаються. Але розкажу я вам, чи разом вони чи ні, аж в кінці відео. Стас і Олена. Олена була дуже незадоволена, тому що Стас не проявляв ініціативу після проекту, мало телефонував він дамасєд, чув лише себе, як каже Олена. Сам відповідав на свої запитання і психолог допоміг з такою технікою. Називається Послухай все, що каже Олена. Не перебиваючи, а потім перекажи. Елементарно, мені так тато казав, коли він розповідав щось, він потім показав: перекажи. Ну там, як включати там світло чи ще щось, ну, коли я зовсім маленька була. І вони спробували це в студії. У Стаса важко вийшло переказати, що... але щось він все-таки запам'ятав. І да, в проєкт вони прийшли Ну, в студію, в постшоу. Не разом. але... Поговоривши, видно було, що в них почуття один до одного. Вони пішли разом і сказали, що «да, можливо, шанс у нас є. Тому я думаю, вони помиряться. Напишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб вони були разом. Жду от вас, пальчики вверх, і до нових зустрічей.